Вітаю на моєму YouTube-каналі. Мене звати Олена, я подорожую Латинською Америкою. І сьогодні я в Колумбії. Можете мене привітати, це моя ще одна країна зі списку. Але насправді моє внутрішнє відчуття не таке щасливе, як може здаватися ззовні. Тому що у нас була дуже і дуже довга дорога, була затримка рейсу. І також зараз в мене сесія в університеті. Я вже вам розповідала, що я навчаюся зараз в медичному університеті на психолога. Щоб надалі працювати з розладами харчової поведінки, вже не тільки як нутриціолог, а ще й психолог, і надалі ще можна буде отримати спеціалізацію психотерапевт. І коли у нас була транзитна зупинка в Панамі, це було 6 годин десь, потім ще була затримка рейсу, я встигла навіть здати 2 екзамени. Відповідала вчителю, що треба було вимкнути відеозв'язок обов'язково. Але, думаю, ви знаєте, що я користуюся Монобанку карткою преміум, і вона дає можливість зупинятися в будь-якому аеропорті. Насправді не в будь-якому, а там є список від цієї програми. І якраз в Панамі був такий бізнес-лаунж, де ми безкоштовно зайшли. І там був класний інтернет, там навіть була така кімната для людей, там достатньо було багато людей, хто працювали, навчалися, там проводили мітинги. Було дуже комфортно, то, знаєте, ще по часу так випало зручно, що я все встигла. І коли ми приїхали сюди, в Колумбію, а зараз ми знаходимося в місті, яке називається Картагена. Я про це місто взагалі нічого не знала. Квитки бронював мій чоловік, він каже, обов'язково нам треба сюди з'їздити, подивитися Колумбію. Це одне з найтуристичніших місць у Колумбії. Для мене це місто буде, та й було, насправді, сюрпризом. Я нічого взагалі не знаю про нього. Будемо досліджувати з вами разом. Але коли ми приїхали, нас чекала насправді така не дуже приємна ситуація. Ви можете уявити, так? Ми дуже сильно втомилися. Ми в душ там цілий день не ходили. Приїжджаємо на Airbnb і навіть, знаєте, я коли зайшла тільки в цю будівлю, я одразу подумала, що щось буде не так. Це не в перший раз, коли у нас такі стаються ситуації з Airbnb. Але що можу сказати, що служба підтримки завжди на боці людини, яка орендує. Да? Тобто не на боці власника, а на боці орендатора. На боці орендатора. Ось. Що ж було? Ми приїжджаємо. Не було ліфта по сходам, там на другий етаж треба було піднятися, це окей, не проблема, хоча в нас дуже важкі валізи. Потім заходимо в апартаменти, а там просто... Я не можу сказати, що було настільки все критично, але було дуже брудно. Дуже брудна кухня, дуже брудна, дуже багато плісняві у ванні, нечистий туалет. Якщо в мене залишилося фото, я вам просто ось тут додам їх усіх. Постільна білизна в плямах трошки була, і була така навіть дирка, я думаю, що це від утюга. Ось. Брудні вікна, зломане вікно. Насправді відчуття і запах такий, знаєте, я не можу сказати, що я балована. Ми живемо, насправді, завжди в дуже-дуже різних апартаментах з чоловіком. Іноді в дуже дешевих. Іноді, коли у нас там якесь свято, можемо щось дозволити собі більш гарне. Але це місто, воно достатньо дороге. Та квартира коштувала на 2 тижні щось $890. Да? Тобто це така сума для нас достатньо велика. Я дуже сильно засмутилася. Ще в цю ніч в мене був ще один екзамен. Хочеться в душ. Ми думаємо, окей, зараз переночуємо одну ніч, тому що було вже пізно. І будемо завтра щось думати. І я заходжу в душ. Мало того, що він, дійсно брудний, пліснява, неприємно там знаходитися. То ще відкриваю воду, вода холодна.
Я пишу Airbnb, чого немає води, вони кажуть, почекайте, там 5 хвилиночок, вода з'явиться. У мене був відкритий кран 15 хвилин, що ви думаєте? Вода гаряча не з'явилася. І це була така остання крапля, тому що ми втомлені, хочеться просто в душ і спати. І ми вирішуємо на наступний день, звичайно, що виїжджати з цієї квартири. Тому що я вважаю, все ж таки, можливо, хтось зі мною посперечається, що враження від міста десь на 50% складається від місця вашого проживання і району вашого проживання. Звичайно, не повністю, можна там приходити тільки ночувати і йти там десь гуляти на море і так далі. Але ми працюємо віддалено. У мене зараз сесія, мені потрібно готуватися. Я встаю кожного дня о 3 годині ранку, тому що у мене навчання за українським часом і, звичайно, що різні часові пояси. Я розумію, що я буду просто тут нещаслива настільки. І ми почали шукати нові варіанти на Airbnb. І ми знайшли дуже класний варіант, трошечки дорожчий, але я хочу вам показати такий огляд цієї квартири, і ви зрозумієте, що навіть воно трошечки дорожче, але воно того вартувало. Також, до речі, в цій квартирі є ще басейн, є тренажерна зала, є якась ігрова кімната, наскільки я бачила по фото. Ми вчора тільки заїхали. Я ще, якщо чесно, нікуди не ходила, тому що дуже були втомлені. Ось, хочу зробити для вас такий огляд. Також сьогодні ввечері хочемо з'їздити в центр. В Картагені є центр, він називається, як от в Кракові, є Old Town, старе місто. Дуже цікаво, як я вам вже сказала, я сама нічого ще не знаю про це містечко. Будемо разом з вами досліджувати. А вас хочу попросити про підтримку. Поставте, будь ласка, лайк, напишіть коментар, можливо, у вас є якісь запитання. Я з задоволенням вам відповім. І ви заодно зробите гарну справу, підтримаєте мій канал. Буду вам дуже вдячна за це. А якщо казати про моє перше враження про Колумбію, можу сказати, що тут дуже і дуже смачно. Ми вже були в 2 закладах і мені дуже сподобалося. Ми були на сніданку і на вечері. Дуже смачно, ціни адекватні, люди досить люб'язні, проблеми з англійською мовою є, але мені здається не так сильно, як в Бразилії. В Бразилії дуже рідко можна зустріти людей, які розмовляють англійською мовою. Тут в ресторанах, в магазині взагалі не було ніяких проблем. Ми пересуваємося на Uber, також ціни нормальні, адекватні, викликається Uber дуже швидко. Також є жовті машини таксі. Там нам написала хазяйка цієї квартири, що також нормальні, адекватні ціни. Ви просто там, приблизно ви повинні розуміти, що там від вашого комплексу до центру це десь 10 тисяч песо, якщо трошки далі, там 15, 20, тобто це така буде нормальна ціна. Лічильника в таксі, на жаль, немає, тобто треба все одно бути уважним. Ось заходимо в цю нашу квартиру. Тут 2 санвузли, тобто 2 туалети. Це ще називається 1,5, тобто туалета 2, а душ 1. Потрапляємо одразу на кухню. Тут, до речі, дуже велика вологість. І я помітила, що всі такі металеві частини, вони трошечки так псуються достатньо швидко. До речі, завжди вожу з собою свою сковорідку, пательню, тому що для мене це дуже важливо. Не можу їсти і готувати на чужій. Тобто ось така барна стійка, як і робочий стіл ми використовуємо, диван, є кондиціонери. В Картагені дуже і дуже спекотно. Замість телебачення у нас тут дзеркало. Отак сидиш і на себе кохано милуєшся. Таке дивне рішення, але не знаю, може хтось задумається над чимось, дивлячись на себе. Дуже цікаво, також тут лежить Біблія, наскільки я зрозуміла.
І по квартирі дуже багато, так, це Біблія, дуже багато по квартирі там зображень Ісуса. Ну, можливо, людина, хто володіє цією квартирою, дуже віруюча і хотіла для своїх гостей також покласти Біблію. І чому саме я дуже щаслива, що ми знайшли цю квартиру. Заради цього виду можна було переплатити 100%. Тому що, подивіться, сьогодні трошечки хмаринки. Я вам ставлю відео зі світанку, тому що як я вже вам сказала, прокинаюся дуже рано. І кожного ранку зустрічаю світанки тут. Тобто, ось там море, бачите? Ось там. Тобто тут начебто це напівострів. Там он порт можна побачити. І ось там вже більше до центру міста. Дуже багато будується нових будиночків. Бачите, також тут увечері ми сідаємо ось тут за столиком, запалюємо свічечку. Зараз покажу вам, запалюємо свічечку. І насолоджуємося ось таким видом. Ну, це, я не знаю, як Дубай майже. Так, і давайте ще покажу вам спальню кімнату. До речі, ось тут є пральня машинка. Тобто тут як окрема, ну така міні-кімнатка, я навіть не знаю. Тут є раковина для таких хазяйственних нужд. Там, я не знаю, якщо помити підлогу, да, щоб не виливати воду в ванну кімнату, або взуття. І є пральна машинка, також разом з сушильною машинкою. І заходимо в спальню кімнату. Квартира достатньо велика, тобто вона one bedroom, але, ну, я думаю, тут квадратів, ну, може 55 точно є. Дивіться, ну, на цей вид можна дивитися безкінечно. Тут вже є телевізор, а не дзеркало. Є кондиціонер. У нас тут трошечки безлад, тому що ми тільки приїхали, речі, я не знаю, будемо розпаковувати, чи так все залишиться, подивимося. Кровать, така гардеробна. Дуже приємна пані, яка тут, зараз може світло вимкну, яка хозяйка цієї квартири. Ну і звичайна ванна кімната. Ще раз всім привіт. З душем. Ось таким. Ну і що я вам казала за зображення Ісуса. Бачите, ось тут, на дверях і ось тут, на вхідних. У мене чоловік атеїст, а загалом з Туреччини, тож для нього це, він каже, мені трошечки лячно. Я кажу, не бійся, все буде добре. Це для захисту нашої оселі. Ось, дуже часто тут можна спостерігати за різними човнами. Тут також є круїзні великі човни, портові. Он, бачите, наразі, зараз зроблю трошечки зум. Це портовий човен. Дуже багато круїзних, також екскурсіонних. Ми також з'їздимо на екскурсію, все я вам буду показувати. Ну і давайте про найцікавіше. Скільки коштувала ця квартира? Як я вже сказала, он та, з якою взагалі не можна цю порівняти, коштувала $890 за 17 днів. Ось ця коштує $1100. Там трошечки менше. $1100 за також, за 16 днів. Тобто, ось на $200 вона дорожча. Але ось ці світанки і захід сонця тут, воно
безцінне насправді, тому що я готую вдома дуже часто. Ви знаєте, що я не люблю харчуватися десь поза межами дому, дуже рідко. Воно дійсно того варте. Також під час мого навчання зранку, о 5 ранку, я сідаю ось тут з ноутбуком, зустрічаю світанок. І з приводу того, як же повертати кошти на Airbnb, якщо ви заїжджаєте в квартиру, а у вас така ось, наприклад, саме ситуація, як у нас, нам не сподобалося взагалі. Ви обов'язково повинні вказати причину і зробити докази. Тобто не можна просто так заїхати, вам там не сподобалося, що там, я не знаю, плямка якась на дивані. Так не можна. Треба, щоб були дійсно докази, які показують, що ця квартира дійсно в такому стані, що вам там неприємно, воно не відповідає фотографіям і реальності. Тобто, повинна бути причина. Ми зробили фотокартки, відправили в підтримку Airbnb. Вони у нас запросили також відео. Ми зробили відео, там я навіть на англійській мові їм сказала, ось дивіться, це то. До речі, якщо є це відео, додам вам також, щоб ви подивилися. До речі, напишіть мені, може я щось придумаю і насправді все було не так уж і погано. Напишіть в коментарях. Ось, і потім підтримка зв'язується з хазяїном квартири. Я не знаю, як там відбувається ця комунікація, і нам одразу ж написали в той же день, до речі, нам зробили рефаунд, одразу написали вибачте, ми вам зараховуємо рефаунд, вибачте за незручності. Не хазяїн написав, а Airbnb підтримка. Що з приводу хазяїна? Хазяїн був з нами на зв'язку через WhatsApp-групу, тому що коли ти там бронюєш, у тебе відкривається персональна переписка, і дуже часто люди надають мобільний номер для WhatsApp або інші меседжери, щоб було зручніше комунікувати. Вони взагалі були готові нам виправити все. Вони сказали, кавову машину замінити, ми купимо вам нову. Постіль поміняємо, рушники поміняємо. Тобто вони були дійсно готові, ми там поприбираємо, ми викличемо завтра клінінг, що вас ще турмує, ми все зробимо. Вони були готові змінити ситуацію, тобто, щоб нам сподобалося, щоб ми себе почували комфортно. Але, на жаль, в цій квартирі були такі моменти, які просто неможливо виправити за один день. Там потрібен ремонт, там дійсно потрібен ремонт. Локація непогана, сама будівля старенька, але є охорона, ліфти працюють. Тобто, якщо там зробити такий косметичний навіть ремонт, замінити там меблі, в ванні, звичайно, потрібен такий ремонт достатньо серйозний, глобальний. Там дуже непогана квартира, студія, можна її буде здавати без проблем. І що, знаєте, мене здивувало, я подивилася відгуки, і загалом я завжди вибираю по відгукам житло. Відгуки 5 зірок. 5 зірок. Я дивлюся останні відгуки. 5. Все супер, все взагалі, квартира суперова, локація суперова, все чисто, все ідеально. Неможливо, я не знаю. Дійсно, я не знаю чому. Можливо, це якісь знайомі. Можливо, для людей, хто приїжджає, може дійсно тільки переночувати, але знову ж таки, душ все одно, якщо ви навіть приїжджаєте тільки переночувати, в душ ви все одно ходите, і воно ж як неприємно. Не знаю, але ось відгуки були дійсно хорошими. Тож таке трапляється, не завжди відгуки відповідають реальністю, але ви завжди, якщо вам щось не подобається, пишіть в підтримку, Booking, Airbnb чи інші платформи, не терпіть, тому що це може зіпсувати вашу відпустку.
багато з вами в цьому відео розмовляю, але хотілося поділитися. Напишіть, до речі, чи цікавий вам такий формат, чи більше показувати все ж таки подорожі, екскурсії, чи ділитися своїм власним досвідом, як сьогодні. Давайте, мабуть, вже це буде наступне відео, покажу вам старе місто цього міста, вибачте за тавтологію, місто Картахена. Да? Погуляємо з вами по старому місту. А я дякую вам велике, що були зі мною. Сподіваюся, така моя промова була для вас цікавою. Будь ласка, поставте лайк, напишіть коментар, я буду дуже вам за це вдячна, тому що це допомагає просуванню каналу. А я бажаю вам всього найкращого.